А на тлі ускладнення з кором у МОЗ попередили про можливий спалах дифтерії. Через низьку імунізацію населення медики прогнозують збільшення кількості випадків хвороби. Згідно з календарем щеплень, імунізація немовлят від дифтерії та правцю проводиться тричі – у 2, 4 та 8 місяців. Потім – ревакцинація – у 1,5, 6 та 16 років. Після – кожні 10 років щеплення потрібно повторювати. Інфекція передається повітряно-крапельним шляхом. Коли дифтерійна бактерія потрапляє у дихальну систему, вона виробляє токсин, що руйнує тканини дихальної системи. Захворювання проявляється у вигляді ангіни. У горлі утворюються плівки, що можуть ускладнювати дихання та ковтання. Токсин спричиняє слабкість, біль у горлі, лихоманку, набряк залоз у шиї. Щоб був колективний імунітет, нам треба, щоб було привито не менше як 95-97%. На сьогодні у нас привитих менше як 50%. На сьогоднішній день у нас вакцини від дифтерії в достатній кількості. Завезено 138 тисяч 850 доз. У МОЗ нагадують, під час епідемії дифтерії в Україні з 1991 до 1998 року захворіли близько 20 тисяч людей. Майже 7 сотень померли. Наразі для лікування дифтерії в Україні наявні 900 доз протидифтерійної сироватки. Без її негайного введення близько 50% хворих помирають. А навіть після введення ризик смертності залишається у межах 20%.